Спортсмінгація Петережу Юрій Воронцюк. Студія-інформатор Юрій Воронцюк. 2-3. Рівняни програли у Хмельницькому і, звісно, будуть зараз прагнути врятувати гру. Врятувати навіть не гру, а врятувати свій шлях до кубку. Зараз хороша атака Семенчук. Трішки, можливо, перемудрив. Ні, все ж таки забиває Владислав Семенчук. Крутив, вертів і на 14-й хвилині Владислав Семенчук виводить Еліксус Хімік танчик вперед. Ну і поки в нас зараз невеличка пауза. Нагадаю, що 20 грудня відбудеться матч Польща-Україна. Жак зараз шукає там якось продовження. Вирішив обводити Зубика. Непогано він обігрався з Любаром, але Любар повернуть м'яч не зміг. І зараз вже контратака буде від Урбана. І забиває сьомий номер Кирило Сторожук. На 15-й хвилині Сторожук зрівнює рахунок 1-1. В дальній кут пробив. Знову Зубик вводить аут. І що, 2-1. Урбан виходить вперед, забиває 23-й номер Андрій Приян. На 16-й хвилині. 1-2. Атака зараз Урбана. І 3-1 забиває у нас Дмитро Сорока на 18-й хвилині. 1-3 рахунок. І, можливо, зараз Вадиму Жаку і про тайм-аут не зайве було б подумати. Якось розклеїлася гра, нібито першу половину першого тайму. Господарі, тобто представники команди Урбан, перемогли 3-2, і зараз вони теж перемагають. І вже рахунок стає 4-1. Третій номер, здається, відзначився у хмельничан. Отож, що ми маємо? 21 хвилина. Це матч чемпіонату України проти команди Фурнітура з Коломиї. І зараз п'ятий гол забиває тим часом команда Урбан. Відзначається Ярослав Широнюк на 25-й хвилині. Все ближче і ближче команда. Все ж таки вирішив відрахувати 5 метрів. Трофимчук пробиває і забиває. На 26-й хвилині Михайло Трофимчук. Були в нього моменти до цього, і зрештою не зміг забити з гри Трофимчук, то зробив це Кадепський, Жак. Пробиває Вадим Жак і немає там нікого з гравців Еліксус Хімік танчика на добиванні. І що порушення зараз з боку Олександра Любара. Не сперечається Любар, так зачепив він суперника. Четвертий фол в пасиві Еліксус Хімік танчика. І що? Забирає Святослав Зубик. Дуже несподівано. Що там, 32 хвилина, Зубик робить рахунок 2-6. Сорока. Удар заблокував, і зараз ще один удар, і знову з м'ячем представники Еліксус Хімік танчика були. І контратака. Забиває зараз в порожні ворота Кирило Сторожук, і рахунок стає 2-7. На 36-й хвилині Сторожук робить рахунок 2-7. Для Сторожука це другий гол в нашому матчі. Так само два голи забив Дмитро Сорока, це гравці Урбана.
Елексус Хімік Танчик. І що? Трофимчук скорочує відставання. На 37-й хвилині Трофимчук робить рахунок 3-7. Отож, ми вже побачили 10 голів. Урбан з м'ячем, перепасовуються гравці з Хмельницького. Зубик.